У Києві запрацював найбільший паспортний сервіс. У будівлі універмагу «Україна» планують приймати по 1500 заяв щодня. Це втричі більше, ніж у звичайному відділенні. Також мають спростити процедуру оформлення. Обіцяють, що триватиме вона до 15 хвилин. Проте вчасно отримати біометрику і досі проблема. Паспорт доводиться чекати вдвічі довше встановленого терміну. Предупредили, что будет 20 дней и 2 недели. Сегодня предельный день, и получается, что документы не готовы. Я хотела уехать до отъезда, до начала школы 1 сентября в пятницу. І от поки задержка. Люди не будуть тепер в чергах стояти зночі на в очікуванні оформити закордонний паспорт. Ну а вже отримання, тут є проблема, яку також вирішує поліграфкомбінат України, закуповуючи обладнання. І вже найближчим часом, я думаю, і цю проблему вже вчасної видачі документів ми також знімемо.